Здравствуйте. Я пришла с инвестором, который готов построить спортивный комплекс. Поэтому я пришла с просьбой большой для вас, для нас, для всех, чтобы нам выделили землю для строительства хорошего комплекса. Я хотел бы, чтобы мы провели ревизию тех спортивных сооружений, которые есть в городе Киеве. И на основании их, там, где уже инфраструктура есть, подъездные пути полностью, может быть, смотреть на возможность реконструкции имеющихся, либо постройки на состоянии тех, которые на самом деле находятся не в хорошем состоянии, нового современного комплекса. А с вашей стороны мы хотели бы расчеты полностью, сколько это будет стоить, инвестиции, серьезность о намерениях, задекларированные со стороны инвесторов, что это, там будет спортивный комплекс, а не что-либо другое. Вот. И что он берет на себя определенные обязательства. Плюс я хотел бы там гарантии там, содержания этого всего. Хорошо? Спасибо. Людського, а зовсім інший бік. А психологія людська яка? Люди ж починають йти там, де зручніше, правильно? І люди почали ходити, стрибати з цього пандусу, да? І ходити вздоль колії швидкісного трамваю, і йти вже до печі перемоги. І переходити вулицю там, де закінчується. Да, там, бачите, от ми стрибали з цього пандусу і йшли вдоль колії, а зупинка сама знаходиться отам, в іншому. Вони в один прекрасний день, це був понеділок, я не знаю, це треба було заплатити гроші, привезти, наняти КАМАЗ, заплатити людям, да? Привезли величезне каміння з каменоломні, це ж треба було додуматися, і почали насипати те каміння нам під ноги. Крім того, взяли, оплутали перила тряпочками, да? І змастили це все мазутом. А хто це зробив, це ноу-хау? Дуже подякувати б хотіла тій людині. Хто насипав каміння і вимазав все там мазут, узнаю. Дуже хотілося. У мене прохання до вас. Інформацію мені надати. Чесно скажу. Знаєте. Бо ми б так би. Коли буде вже готовий перехід? До суботи буде. В суботу вже все буде нормально. Тобто буде світлофор там, зробимо. Перехід нормальний. Питання вирішено. Я вам дуже дякую. Кожен день спілкуюсь з киянами, чую про ті проблеми і робимо все для того, щоб ці проблеми вирішити. Я розумію, отак от взяти в один момент ми не можемо вирішити всі проблеми. Нам потрібно крок за кроком ці проблеми починати. Ми вже почали і впевнений в тому, що на ближчі часи вже кияни зможуть побачити результат. Не тільки побачити, відчути цей результат. Ми почали вже з демонтажів МАФів. Ми продовжуємо цю роботу. Ми, що стосується інфраструктури міста, ми, що стосується прозорої системи керування містом, електронний уряд, так званий київський уряд. Всі кияни можуть ознайомитись з документами. Тобто ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і хочемо зробити, щоб влада у Києві була прозора, система відповідальна перед киянами, щоб кияни мали можливість і відчуття самоврядування, що вони впливають на процеси в місті. Це ключове завдання. Не просто зробити, але ми робимо все, для цього нам ще потрібно часу.